122 особи в січні отримали дипломи магістрів кафедри державного управління і місцевого самоврядування Херсонського національного технічного університету. Кафедра була заснована у 2009 році. За цей час багато фахівців, які її закінчили, працюють на різних підприємствах, організаціях, в органах місцевого самоврядування та державних структурах. Магістратура наша при Херсонському національному технічному університеті працює з 2009 року. Тобто за цей час ми вже напрацювали певний досвід. Починали ми із невеликої кількості підготовки магістрів. У 2010 році було випущено всього 25 осіб. Сьогодні випуск цього року складає 122 особи. Це студенти як денної, так і заочної форм навчання. Взагалі за ці роки нами було випущено 708 магістрів, із них 105 з відзнакою або 15% від загальної кількості підготовлених осіб. Спочатку ми працювали за однією спеціальністю, яка називалась державна служба, потім ми ще ліцензували ще дві спеціальності. Одна з них називалася електронне урядування, інша – місцеве самоврядування. Але так історично в державі склалося, що у 2018 році всі спеціальності були ліквідовані і утворилась одна спеціальність – публічне управління та адміністрування. Наразі ми готуємо на трьох рівнях підготовки вищої освіти за цією спеціальністю. Це бакалаврат, магістратура і доктор філософії або PhD. У нас ліцензований обсяг іде загальний такий, що в бакалавраті ми маємо 40 осіб, в магістратурі 150 осіб ліцензованого обсягу і в аспірантурі 6 осіб. З цих випускників, особливо відмінників, про які я вам говорив, у нас є особлива гордість. Це ті люди, які змогли посісти певне місце в нашому суспільстві. Це, наприклад, Вікторія Вагнер, народний депутат України, це командир батальйону Олег Бова, це Ігор Клим, керівник податкової адміністрації Херсонської області, інші випускники. Звісно, цьогоріч вручення дипломів проходить, зважаючи на карантинні обмеження, без урочистостей. Але, тим не менш, це хвилюючий момент для кожного. Тож, світлини випускники викладають в соцмережах. Серед цьогорічних випускників теж міг би назвати наших відмінників навчання. Це і тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації Сергій Козир, це і Наталя Черненька, яка очолила корабельну району в місті Херсоні раду, інші випускники. Тобто нам є ким гордитися. Багато випускників продовжують навчання в аспірантурі. Дехто з них навіть доріс уже до доктора наук. Наприклад, Вікторія Філіпова торік захистила, це наша випускниця-відмінниця, захистила докторську дисертацію з державного управління і працює на нашій кафедрі на посаді професора. Або кандидати наук з державного управління, які були нашими магістрантами, це Олена Дурман, це Олена Ковнір, це Оксана Береславська і інші. Тобто це наша гордість. Величко Ольга нині обіймає посаду керуючої справами Корабельної ради міста Херсона. З хвилюванням розглядає світлини, коли отримувала диплом магістра. Отримала дуже великий досвід в процесі навчання і спілкування з нашими шановними викладачами. Дуже вдячна їм за отримання того об'єму знань та навичок, які здобула в період навчання. Коли ти працюєш в органах місцевого самоврядування або перебуваєш на державній службі, підвищувати рівень своїх знань обов'язково необхідно кожному. Це моя така позиція. Тому і вирішила вступити і отримати даний ступінь магістра. І зараз це мені допомагає в процесі моїх прийняття управлінських рішень. Закінчила навчання на кафедрі державного управління і місцевого самоврядування і секретар Херсонської міської ради Галина Лугова. Дуже допомагає на посаді секретаря Херсонської міської ради магістратура нашого національного технічного університету.
І я вам скажу, дуже допомагала на посаді саме і директора школи, тому що ви знаєте, що зараз без диплома магістра очолювати навчальний заклад освітній неможливо. Обов'язково повинна бути магістратура. Ну і звісно, зараз, коли вже доля пов'язала мене із місцевим самоврядуванням, звісно, це тільки на користь і тільки плюс. Я вважаю, що скільки людина живе, стільки вона повинна навчатися. Чим більше навчаєшся, тим більше будеш знати. Як кажуть, за плечима знання не носити. Диплом магістра отримала декілька років тому, а згадки й нині, як вчора. Хочеться особисто подякувати Івану Петровичу Лопушинському, завідуючу кафедрою державного управління місцевого самоврядування, за ті реальні приклади, за той реальний досвід, знання, які саме я там отримала. І я думаю, велике спасибі скажу не тільки я, а і всі студенти, які там навчалися, уже маючи не один диплом, але все рівно йшли, навчалися і черпали саме ту інформацію, ті знання, які необхідні для подальшого управління, не тільки нашим містом, а взагалі управління в цілому. Тому велике спасибі, і там надзвичайно висококваліфіковані викладачі, які не тільки підтримують, допомагають, а які можуть надихнути на створення певних ініціатив, ідей, які реально потребує наше місто Херсон і Херсонщина в цілому. Кафедра об'єднала потужний колектив однодумців, які спільно реалізують проєкти. У нас продовжують навчання майже 200 осіб. Цей рік буде для нас особливо важливим, оскільки цього року ми будемо проходити акредитацію наших спеціальностей. Цього року буде запроваджуватись єдиний державний кваліфікаційний іспит. Ми знаємо, що йде активна боротьба за якість вищої освіти. І саме для цього наша спеціальність була включена до переліку особливо важливих для держави спеціальностей, за якими проводиться цей єдиний державний кваліфікаційний іспит. Тому будемо сподіватися, що наші студенти нинішні успішно пройдуть цю атестацію і поповнять лави і державних службовців, і посадових осіб місцевого самоврядування, але не тільки їх, оскільки в нас вчаться дуже багато керівників інших структур. До речі, цього року ми серед випускників у нас дуже багато генеральних директорів лікарень, які вчилися, оскільки те ж саме сьогодні стоїть вимога, що всі вони повинні мати освіту в галузі управління. І от таких міг би теж назвати і пан Ларіонов, генеральний директор лікарні Дніпровського району, і Юрій Остапчук, генеральний директор пологового будинку, і Костянтин Руденко, генеральний директор лікарні Скадовського району, і теж багато інших. Це теж люди, які з повною відповідальністю вчилися, отримали відповідну освіту, відповідні дипломи, і ми ними гордимося. Магістратура працює і кафедра на повну потужність, готуємо кадри. Тільки торік нас захищено 2 докторські дисертації, 2 кандидатські дисертації на кафедрі. Тобто потужний склад. Сьогодні на кафедрі працює 7 докторів наук з державного управління, 8 кандидатів наук з державного управління. І без перебільшення скажу, що Херсонський національний технічний університет і кафедра державного управління місцевого самоврядування є, по суті, флагманом підготовки кадрів на Херсонщині для органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тут виховують фахівців, які повинні усвідомити істину, що людиноцентризм понад усе. Не люди для вас, а ви для людей. І пам'ятайте про це, що коли людина до вас прийшла, ви маєте все зробити, щоб задовольнити її потреби. Тому що, на жаль, є велика кількість чиновників, які думають про те, як би дотриматись процедури, як би відбитися від людини, як би її кудись відіслати до інших чиновників, хай ними займаються, але самим нічого не зробити. Ми намагаємося їх вчити таким чином, щоб вони розуміли, що людина в центрі уваги і все треба робити для людини. Долучаються науковці кафедри і до досліджень, і до аналітики щодо процесів, що відбуваються в суспільстві, бо знання, які вони передають студентам, повинні бути актуальними і сучасними.